У Дніпрі оселилися лелеки, а місце обрали особливе. Серед десятків автівок, тракторів та літаків. Серед купи залізяча височіє пташине гніздо. Лелеченьки – спільний проєкт ДТЕК та музею машини часу. Він про захист довкілля та збереження популяції білого птаха. Як оберігають чорногуза на Дніпропетровщині та де побачити його оселю – далі у сюжеті. Мы считаем, что если мы в таком стесненном музее, где представлены технические экспонаты, нашли место для аистов, считаю, що нашому приміру повинні послідувати остальні люди. Лелеки та їх гніздечко. Саме таку традиційну для українських сіл експозицію можна побачити і у Дніпрі. Макет гнізда на спеціальній опорі звели фахівці ДТЕК у технічному музеї машини часу. Саме такі конструкції встановлюють енергетики, аби вберегти лелеки від ураження струмом та попередити аварії на лініях. Ми перенесемо гніздо на опору для того, щоб лелека не була вражена електричним струмом, коли вони гніздяться на цих гніздах, коли там, можливо, там впаде гніздо від вітру або ще від чогось, тому ми укріпляємо це все. Також це важливо і для повсякденного життя кожного мешканця і наших мереж, тому що якщо гніздо там падає або лелека попадає під враження, там перекриваються там мережі наші, проводи. Окрім спеціальної опори, представлені світловідбивні маркери. Їх вішають на електроліннях, щоб допомогти птахам бачити дроти та запобігати зіткненню з ними. Ці заходи допомагають берегти від небезпеки 10-15% пташенят, кажуть орнітологи. Ці платформи є актуальними, абсолютно і коректними. Скажімо так, це рідкісний випадок, коли технологічні потреби енергетики співпадають з інтересами екологів. І це одним словом, це поле не для конфліктів яких-небудь, а саме для співробітництва. Після невеликої екскурсії для юних відвідувачів провели вікторину з тематичними призами. От скажіть, що, ну, ви знаєте, що зараз йде війна, і якою із воєнних ізділій називається лелека? Танк, автомобіль або безпілотник? Безпілотник. А звідки ти знаєш? Тому що лелека літає. Молодець. Гості музею залишилися задоволені. Своїми враженнями ділиться й маленький Андрій. Бо лелеки – це тваринна символ наш. Це наш символ України. Для охочих сфотографуватись з віртуальною лелекою організатори встановили QR-код. Його необхідно відсканувати, і прямо на смартфоні з'явиться макет птаха. Сам проєкт для захисту лелек запустили ще 10 років тому. За цей час на Дніпропетровщині встановили вже понад 200 спеціальних платформ, 20 з яких у період Великої війни. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».